Сьогодні я покажу свій кращий спосіб фарму діамантів у грі Roblox 99 ночей в лісі, який допомагає мені швидко їх накопичувати, щоб купувати ті класи, які мені подобаються. Впевнений, що ця інформація буде корисна не лише для новачків, але й для тих, хто давно грає у цю гру і також хоче швидко накопичувати діаманти, щоб купувати класи, які допомагають краще проходити гру. Одразу хочу сказати, що я граю без донату, і всі куплені класи та зароблені діаманти були отримані лише за проходження гри. А ось ці 268 діамантів, які ти бачиш на екрані, я отримав лише за декілька днів, граючи цим самим способом, яким зараз з тобою поділюся. Нам з тобою треба зробити декілька головних речей, які допоможуть нам за короткий проміжок часу заробити більше діамантів. Як завжди, для початку відкриваємо карту на другий рівень, знайшли вугілля, тепер треба зрубати одне дерево. Збираємо колоди та відправляємося на базу, щоб розпалити вогонь. Як тільки ми відкрили карту на другий рівень, то швиденько йдемо туди, де нам підсвічуються сундуки. Можливо, нам з тобою пощастить та ми знайдемо кращу сокиру або ж кращий мішок. А тут ми знайшли патрончики, метал ми також не пропускаємо, забираємо з собою. І в цьому сундучку знайшли каністру бензину, це допоможе нам відкрити ще на один рівень карту. І треба обов'язково зайти в цей будиночок не лише тому, що тут є скринька, тому що тут можуть попастися ось такі стільчики, які нам обов'язково треба закинути до верстака. І тут нам попалася краща сокира. Ну що ж, тут ще залишаються речі, які ми не можемо помістити в наш мішок, тож доведеться їх переносити якось ось так вручну до нашої бази. Наша перша головна ціль – це зробити так, щоб ми прожили з тобою наші 99 днів якомога швидше. І для цього нам з тобою в перший же день треба скрафтити хоча б одне ліжко, а якщо нам вдасться скрафтити їх два, це буде прям дуже круто. І так, ти зараз можеш написати в коментарях, що в перший же день треба рятувати дитину, але я тобі хочу сказати, що не завжди можна знайти зброю для того, щоб вбивати там вовків. А ось скрафтити два ліжка за перший же день – це самий кращий варіант. Забираємо з тобою ось ті ресурси, які ми не забрали з цього будиночку, і відправляємося знову на нашу базу. Таким чином ми з тобою зібрали ресурси для того, щоб підняти рівень верстака та побудувати ліжко за 5 металу. І ще трішечки зберемо дерева і вистачить для того, щоб скрафтити ще одне ліжко за 20 дерева. Отож, поки у нас з тобою є час, давай далі шукати ресурси на нашій карті. Вже зовсім скоро настане ніч, проте боятися нам з тобою нічого, і ми це добре знаємо. Отже, продовжуємо збирати ресурси. І тут у нас випав з тобою спис. Це дає нам змогу вбити більшу кількість вовків біля першої дитини. Зараз нам з тобою треба повертатися на базу та крафтити ті перші два ліжка за 20 дерева та 5 металу. Спочатку піднімаємо верстак на другий рівень та одразу ж будуємо ліжко за 5 металу. Поки у нас з тобою ще є час, збираємо дерево, щоб скрафтити ліжко за 20 дерева. Швиденько закидуємо колоди до верстака та крафтимо ліжко за 20 дерева. Таким чином ми з тобою за один день будемо проживати вже 3 дні, і це дуже добре. У нас з тобою залишається час, тож ми з тобою збираємо дерево для того, щоб скрафтити мапу і бачити, де ми саме знаходимось. Тепер ми можемо з тобою скрафтити мапу, давай поставимо її десь ось тут, і у нас вистачає з тобою металу, щоб зробити годинник та компас. Це ми також з тобою скрафтимо, давай поставимо десь ось тут. У нас з тобою настав другий день, але за рахунок того, що ми одразу ж з тобою скрафтили два ліжка, то у нас з тобою настав не другий день, а одразу ж четвертий. Також нам з тобою треба буде знайти кролячу лапку, щоб віддати її торговцю і забрати у нього кращий мішок на 15 предметів. Нарешті випала кроляча лапка, цього разу вона дуже довго не хотіла випадати, проте ми тепер можемо з тобою віддати її торговцю, щоб забрати кращий мішок. Швиденько його забираємо і тепер можемо відправитися з тобою на пошуки першої дитини. Вона знаходиться недалеко від нашої бази, відправляємося ось туди, і оскільки у нас з тобою немає поки що броні та якоїсь аптечки, треба бути дуже обережними, щоб ці вовки нас не вбили. О, нам випала з тобою шкіра вовка, це дуже добре, ми її також можемо віддати торговцю, проте зараз повертатися на базу я не буду. У нас з тобою ще вистачає життя, щоб вбити ще одного вовка. Але треба бути дуже обережними. О, нам випала ще одна шкіра вовка, забираємо її та відправляємося на базу, тому що життя у нас з тобою не вистачає, щоб вбити останнього вовка. Шкіру віддаємо вовку і забираємо, що-небудь, тому що спис у нас з тобою вже є. І відправляємося назад, щоб вбити
вбити нашого останнього вовка. Проте треба не поспішати дочекатися, коли у нас хоча б трішечки з тобою відновиться здоров'я. Ось так випадає ключик, нам з тобою пощастило, залишалося дуже мало здоров'я. Забираємо з тобою предмет з цього сундучка. І тут нам знову випала краща сокира, вона нам не потрібна, тож ми забираємо дитинку та швиденько відправляємося на базу. Також по дорозі можна зібрати м'ясо, щоб потім посмажити та його з'їсти, бо голод у нас все ж таки падає. Дитинку ми звільняємо і отримали ще +1 до прожитих днів. Тепер наша задача з тобою зібрати ресурси, щоб відкрити карту на наступний рівень. Підняли карту на 4-й рівень і можемо відправлятися на пошуки другої дитини. Вона у нас знаходиться також в тій стороні, і якщо ми по дорозі до неї знайдемо якісь предмети, такі як гвинтівка або ж броня, це буде дуже добре, тому що ми зможемо одразу ж її з тобою врятувати та віднести на нашу базу. І тут нам знову випадає краща сокира, що сьогодні рандом зовсім не на нашій стороні. Давай зайдемо в цей будиночок, тут також є скринька, але замість неї вже лежить ще одна краща сокира. А ось нарешті і сама гвинтівка. Все, тепер ми з тобою точно можемо врятувати другу дитину. Але у нас з тобою дуже багато речей, давай спочатку все це віднесемо до нашої бази. І оскільки ми з тобою не встигли врятувати дитинку, бо вже настає ніч, то давай піднімемо рівень верстака та скрафтимо 3-є ліжко. І ось так ми з тобою впевнено йдемо до того, щоб закрити першу головну ціль. Настав новий день і ми одразу ж відправляємося з тобою на рятування другої дитини і не забуваємо по дорозі до неї збирати всі необхідні ресурси. Шкода, що ми не знайшли з тобою ще жодної броні, тож одного вовка можна буде вбити списом, а ось далі вже краще вбивати за допомогою гвинтівки. Вбиваємо останнього вовка, заробили синій ключик, давай відчиняти двері та рятувати другу дитинку. Забираємо її, а тут нам знову попадається краща сокира. Ну що ж, ми збираємо з тобою м'ясо та відправляємося на нашу базу. На наступний день ми з тобою відправляємося на пошуки 3-ї дитинки. У нас з тобою вистачає патронів для того, щоб вбити там 2 ведмедів. Але наша друга головна задача – це також знайти фортецю культистів, тому що поки ми не прожили ці 99 днів, нам обов'язково треба її зарейдити. Нарешті ми знайшли з тобою кожану броню і тепер будемо більш захищені. Тут у нас з тобою кращий ліхтарик, але я ним користуватися поки що не буду. І ось де знаходиться 3-я дитинка. Застрибуємо ось сюди та вбиваємо цих ведмедів. Останнього ведмедя ми з тобою вбили, забираємо жовтий ключик, відчиняємо двері та рятуємо 3-ю дитинку. А в цьому кращому сундучку нам з тобою випадає ще один кращий ліхтарик. Ну окей, забираємо 3-ю дитинку, але 4-ту дитинку поки що рятувати ми не поспішаємо. Тому що для цього нам з тобою треба відкрити карту на останній рівень, ну а також запастися великою кількістю патронів, тому що там знаходиться дуже багато ведмедів. І оскільки у нас з тобою ще є час, то давай збирати ресурси. О, здається, я знайшов ще один будинок культистів. Так, забрали метал, забрали нафту, а вони зовсім нас не побачили. Оце вони сліпі. Швиденько відправляємося на базу, щоб віднести туди всі зібрані ресурси. Ну а також по дорозі до бази будемо відкривати частину карти, щоб знайти фортецю культистів. 26-й день, ми з тобою на мапі відкрили не дуже велику територію, з цієї сторони у нас знаходиться сніг, тож там точно не буде фортеці культистів. Давай підемо трішечки праворуч, можливо ми там її знайдемо. Так, а ось і наша з тобою фортеця, ще одна кожана броня, яка нам не потрібна. У мене зараз не дуже багато патронів у гвинтівці та револьверчику, але у нас з тобою є отруєний спис, який ми отримали з жабки, тож початкових культистів ми з тобою вб'ємо саме ближньою зброєю. Ось так, швидесенько їх перебили. О, нам випали з тобою патрони на гвинтівку. Це означає, що ми зможемо все ж таки вбивати їх дальньою зброєю. Тепер треба обережненько, як завжди, з тобою так брати та робити так, щоб вони нас не помічали, а ми могли їх вбити. А щоб зекономити патрони, то ми з тобою по одному вистрілі робимо з гвинтівки, а далі по одному вистрілу саме з револьвера. Тут ми робимо з тобою так само. Але патрончиків у нас з тобою залишається дуже мало. Так, вбиваємо
культиста цим списом, збираємо монетки. Залишається зарейдити лише 3-й поверх, а у мене вже закінчилися патрони у гвинтівці, а у револьвері 9 патронів. Ну що ж, якщо ми з тобою не зможемо вбити культистів ближньою зброєю, то доведеться повертатися додому. Проте зараз нам з тобою треба буде обережно так само вбивати їх здалека, щоб вони нас не помічали, ну а також по можливості вбивати їх ближньою зброєю. Але треба це робити досить обережно, щоб вони нас не вбили. О, нарешті нам випали з тобою патрони на гвинтівку, у нас з тобою збільшилися шанси, що ми одразу ж зможемо зарейдити повністю 3-й поверх. Ще одні патрончики, у нас уже їх 10, так швиденько з тобою повертаємося ось сюди, але досить обережно, щоб культисти нас не помітили, і продовжуємо їх вбивати. Спускаємося вниз, тому що зараз за нашою спиною з'являться останні 2 культисти. Ми з тобою швиденько їх добиваємо списом, все, випали ще одні патрончики на гвинтівку, і тут іще одні. Ну що ж, це прям дуже круто, прийшли сюди майже без патронів, а забрали дуже багато патронів на гвинтівку. Все, ми з тобою забираємо метал, забираємо амулети культистів, а саме головне, забираємо 5 діамантів. Також ми з тобою забираємо фрагменти лісового каменя та відчиняємо саму кращу скриньку. І тут нам випадає дробовик, це взагалі круто. Тепер ми зможемо з тобою зарейдити 2-й рівень фортеці культистів набагато простіше. Але все ж таки я рекомендую його залишити для того, щоб врятувати 4-ту дитинку, тому що там дійсно дуже багато ведмедів. Нам залишається з тобою почекати 20 хвилин, коли відкриється 2-й рівень культистів, і ми також підемо його зарейдимо, щоб отримати ще додатково 5 діамантів. Але рейдити фортецю культистів вище 2-го рівня за одну гру я не рекомендую. Тому що, щоб зарейдити 3-й та 4-й рівень, нам треба з тобою не лише багато часу, а ще й багато патронів та аптечок, тому що там буде дуже багато культистів, які вже не будуть так швидко помирати. Тож поки ми з тобою чекаємо 20 хвилин, давай відправлятися на нашу базу, відкривати останній рівень карти та рятувати 4-ту дитину. Цього разу мені на карті зовсім не попадаються патрони для гвинтівки, тож ми з тобою будуємо ящик з патронами і крафтимо патрони для гвинтівки самі. Прожили ровно половину днів і отримали за це 2 діаманти. Тепер нам залишається перевірити, скільки залишається часу, коли у нас оновиться з тобою фортеця культистів. І я бачу, що нам треба з тобою зачекати ще 6,5 хвилинок, тобто пережити ще 1 день. Ну а поки ми з тобою чекаємо оновлення фортеці культистів на 2-й рівень, давай відправлятися до 4-ї дитинки та спробуємо її врятувати. Залишається менше хвилинки, тож треба поспішати, поки не настала ніч, швиденько застрибуємо ось сюди на печеру та вбиваємо всіх цих ведмедів. Як добре, що ми з тобою скрафтили патрони на гвинтівку, а також у нас залишається з тобою дробовик. Ось і все, ми отримали з тобою ключика від печери, тепер ми можемо врятувати останню 4-ту дитинку. Швиденько відправляємося сюди, тут у нас також знаходиться металева броня, це прям дуже круто. Забрали дитину, швиденько повертаємося додому, тому що я дуже хочу їсти. Доведеться з'їсти 1 шматочок сирого м'яса, щоб не померти з голоду, поки ми не добігли до нашої бази. Ну а також головне зараз не нарватися на цього оленя. До речі, ми з тобою вже скільки граємо у цю гру, а я ще й досі не знаю, як його назвати. Напиши в коментарях, як ти називаєш цього оленя. Добігли до бази, швиденько звільняємо дитинку, поки у нас ще з тобою є час, щоб отримати ще +1 до прожитих днів, та треба тепер швидко вбити цих культистів. Ось і все, з культистами розібралися, швиденько їмо хоч якісь ягоди, щоб не вмерти з голоду, та збираємо м'ясо, щоб приготувати собі їжу. Ми побудували всі ліжка, врятували всіх дітей, залишається лише зарейдити 2-й рівень культистів, але перед цим треба запастися патронами на гвинтівку, а також їжею. І все це ми зробили з тобою за 49 хвилин реального часу. Час скінчився, тепер ми можемо зарейдити з тобою 2-й рівень культистів, проте тут їх буде вже більше і вони будуть більш сильніші, тож треба бути обережними. Тож ми з тобою, як завжди, робимо все спокійно, не поспішаючи, вбиваючи культистів так, щоб вони нас не помічали. Зарейдили 2-й поверх, але нам зовсім не випадають патрони для гвинтівки, а також револьвера. Тож добре, що ми з тобою скрафтили цих патронів досить багато. А ось на 3-му поверсі треба бути досить обережними, тому що тут ми, якщо трішечки ближче підійдемо до культистів, то вони ж одразу нас помітять. І тут я дуже рекомендую грати від першого лиця. Так у нас з тобою більше шансів, що ми з тобою будемо їх вбивати, а вони зовсім не будуть нас помічати. Проте це треба робити
в самому початку, як тільки ми починаємо рейдити третій поверх. Далі можна рейдити так само, як ми це робили до цього, тобто стояти трішечки за стіною, щоб вони нас не бачили, і продовжувати їх вбивати. Вбиваємо останнього культиста і ми зарейдили з тобою другий рівень. Збираємо ресурси, а саме головне забираємо іще 5 діамантів. І тут нам випадає краща броня. Тепер можемо повертатися на нашу базу. Шкіра альфа-вовка мені й досі, до речі, не випала, чомусь цього разу мені зовсім на неї не щастить. І ось тут треба зробити саму головну річ. Як тільки ми з тобою прожили всі 99 днів і отримали 3 діамантики, ми з тобою повинні вийти з гри та почати її знову. Цього разу ми пройшли з тобою досить швидко гру за 1 годину та 6 хвилин і заробили з тобою 16 діамантів. Це навіть швидше, ніж мій попередній результат 1 година 11 хвилин. Якщо ми з тобою залишимося зараз у грі і спробуємо відкрити більшу частину карти, тому що зараз я не відкрив навіть і половини, а також зарейдимо 3 та 4 рівень культистів, то на це ми не витратимо з тобою трішечки більше ніж годину. А на це все вийде у нас від 3 до 5 годин. І таким чином за ці 5 годин ми з тобою отримуємо максимум 25-30 діамантів. А якщо ми будемо починати з тобою гру кожного разу знову і за 1 годину заробляти десь приблизно 15 діамантів, то за ці 3 години ми з тобою отримуємо вже не 25, не 30 діамантів, а мінімум 45. І ось такий спосіб мені дуже допоміг за декілька днів накупити таку кількість діамантів. Тож якщо ти будеш робити так само як я, то досить швидко накопиш їх на той клас, який тобі хочеться купити. Ну а на цьому відео доходить кінця, проте я з тобою не прощаюся, побачимося у наступному відео.